Сьогодні в програмі. Біля Львова згорів ромський табір. Патрульні, які прибули на місце події, не виявили мешканців цього табору. Сміття в Миколаєві впорядковують. В подальшому, коли буде розроблений проект рекультивації цього полігону і будуть виконуватись роботи по закритті цього полігону. З трьома медалями Всесвітньої гімназіади. Було приємно, тому що це для України я виберу золото, ну також і для себе, але насамперед для України, тому що я представляла нашу країну. Про основні події п'ятниці вже за мить. Ви дивитесь новини у студії. Ірина Гоць, мої вітання. Керівник патрульної поліції Львова Роман Пилипанко виступив на захист своїх підопічних. Йдеться про 6 поліцейських, яким загрожує до 10 років в'язниці. Таке рішення напередодні виніс Галицький районний суд міста. Копам оголосили підозру у вбивстві з необережності та перевищенні службових повноважень. Нагадаю, йдеться про рейд працівників патрульної поліції гральними закладами, під час якого помер 22-річний львів'янин. Інцидент стався у ніч на 9 лютого цього року під час відпрацювання гральних закладів. Одному з них виявили у хлопця пакет з невідомою речовиною. 22-річний львів'янин його проковтнув та намагався втекти. Однак знепритомнів, а згодом помер. Бувся суд щодо обрання міри запобіжного заходу для наших співробітників. І фактично було обрано міру запобіжного заходу судом у вигляді цілодобового домашнього арешту, а також відсторонення від виконання службових обов'язків. На захист патрульних сьогодні виступило їхнє керівництво. За словами керівника патрульної поліції Львова Романа Пилипенка, у відомстві вже провели службове розслідування. Було призначено службове розслідування, в рамках якого були опитані хлопці. Ми спілкувалися із лікарями швидкої, ну, в принципі, максимально опитували всіх, хто міг щось знати. Ну, от, і відповідно службовим розслідуванням встановлено, що порушень закону України про національну поліцію, законодавства України не було виявлено. 6 патрульних звинувачують у вбивстві через необережність та перевищенні службових обов'язків, каже заступник прокурора Львівщини Галина Борейко. Жодних викликів за цією адресою не було. Зайшовши в приміщення, підстав для здійснення певного обшуку в тої чи іншої особи у них не було. Застосувавши в подальшому без причини фізичні заходи впливу до потерпілого, таким чином перевищили свої повноваження, наносили тілесні ушкодження, затягували руки пластиковими одноразовими затяжками, неодноразово кидали до землі. Але керівник патрульної поліції Львова каже, за 2017 рік патрульні 15 разів виїжджали на Куліша 4. Тож у ніч на 9 лютого два екіпажі перевіряли цю адресу. Цього разу виклик не надходив. Назарій Андрушко, один із підозрюваних патрульних, пригадує ніч інциденту. Відчуття вини по даній ситуації я особисто і мої колеги не відчуваємо. Ми, звичайно, співчуваємо родичам за те, що вони понесли втрату. Тим не менше, ми вийшли, як завжди, на зміну, виконали свою роботу. Наші дії були спрямовані на те, щоб в даному випадку врятувати дану особу всіма методами. Це й надавалася домедична допомога, і 4 рази була викликана швидка. Мати загиблого 22-річного Володимира не вірить, що у сина могли бути наркотики, та звинувачує поліцейських. Жінка каже, що буде боротись, аби покарати їх. На грудних камерах я бачила очі своєї дитини після цього, коли він запхав руку в кишені, щоб ви розуміли. Там очі від здивування, тому що перед тим він звідти витягнув краплі. Моє справедливе покарання немає в кримінальному кодексі. Повірте мені, і я не збираюся ніяким чином ні впливати, ні робити щось. Є для цього закон. На відео з камер спостереження видно, як поліцейські спершу заходять до закладу, далі починають перевірку і після цього юнака кладуть на землю. За оцінкою правозахисника Назарія Курки, випадок неоднозначний. Працівники поліції робили огляд, але огляд би мав робитися яким чином? Не торкаючись безпосередньо особи, яка затримується. Що стосується вбивства з необережності,
Я був дуже обережний щодо даного випадку, у зв'язку з тим, що багато речей невідомих. Наразі триває слідство, а дату наступного судового засідання ще не призначили. Мартенко, Роман Гнатишин, Володимир Стадник. Новини. За фактом підпалу табору ромів поблизу Львова поліція відкрила кримінальне провадження. Про це повідомляють у прес-службі обласного управління поліції. Зараз слідчі встановлюють, хто ж спалив ромам житло і особисті речі. Нагадаю, табір спалили 9 травня поблизу села Рудно, що біля Львова. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова вже заявила, що, цитую, це продовження тенденції до збільшення кількості інцидентів на ґрунті нетерпимості щодо представників ромської національної меншини. Кінець цитати. Екіпаж патрульної поліції отримав повідомлення про те, що невідомі особи в балаклавах підпалили табір поселення. Патрульні, які прибули на місце події, не виявили мешканців цього табору, а також поступила інформація, що невідомі завдали тілесних ушкоджень чоловіку, проте його також не було на місці. На місці події працювали вогнеборці. Сміттєвий полігон у місті Миколаєві впорядковують. Роботи проводить приватна компанія, вже витратили 5 мільйонів гривень. Відходи перешаровують глиною та піском. Як це відбувається, бачила Олена Данило. Щодня цей полігон в середньому приймає 120 тонн сміття. 17 з міста Миколаєва та району, а от решту – зі Львова. Зараз його розпочали впорядковувати. Богдан Михалось, власник компанії, яка проводить впорядкування полігону, розповідає, до початку робіт сміття тут було 5 метрів завишки. Сміття згорнулося, виставилося під кути 18 градусів, 3 до 1 схил. Перешарувалося суглинкою, тобто тим, що знімається з криша, так називаємо з криша в кар'єрі. І пересипалося сміття. Та це лише перший етап робіт. Полігон з часом планують закрити, каже директор обласного департаменту житлово-комунального господарства Назарій Романчук. Надалі буде здійснювати спорядкування цього полігону і, крім того, будуть виконуватись роботи, знову ж таки, і по правильному сортуванню сміттю, і в подальшому, коли буде розроблений проект рекультивації цього полігону, і будуть виконуватись роботи по закритті цього полігону. Михайло Гнатів мешкає неподалік полігону. Чоловік показує фотокриниці та воду, яку він там набрав. Каже, вода стала непридатною до вживання через сміттєзвалище. Там перевищення нітратів в 10 перевищення нітратів 6 разів, а перевищення хлоридів 10 разів. Поки що я не користуюся, приблизно 2 роки воно отака пліва зробилася і так ми користуємося. Я дотепер не знав навіть, що стільки є перевищення, поки не здав на аналіз ту воду. Еколог Анатолій Павалко каже, пересипання сміття ґрунтом або глиною є прийнятним. Але за умови, якщо відходи перед тим сортують, а територія полігону є ізольованою. Там не має бути ні фільтрації, наприклад, підземних вод в водоносні горизонти. Там не має бути якогось викидів, істотних шкідливих викидів в атмосферне повітря. Там не має бути рознесення, наприклад, того ж сміття на навколишні території. Загалом на Львівщині, за словами Назарія Романчука, працює 20 полігонів, куди вивозять відходи. Рекультивувати та закрити цьогоріч планують 3. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. Медична реформа в дії. У Львові понад 100 тисяч мешканців уже обрали сімейних лікарів, а це близько 14% населення міста. Нагадаю, підписати декларацію з лікарем може кожен у будь-якому медичному закладі, незалежно від місця проживання. Лікар може відмовити пацієнту лише якщо набере оптимальну кількість людей – до 2 тисяч. Як відбувається процес підпису та чи справно працює система у львівських поліклініках, розкаже Анастасія Бахур. Світлана ще не обрала сімейного лікаря. Жінка каже, хоче підписати декларацію із лікарем, до якого звикла та ходить багато років. Буду обирати нашого дільничного, до якого ми підписані. Документи ще наразі не готую, але лікар, до якого ми ходили, до того будемо звертатися. Щоб підписати декларацію сімейним лікарем або терапевтом, обов'язково візьміть із собою паспорт, ідентифікаційний код та копії цих документів, аби лікар зміг ввести ваші дані у систему. Паспорт, який посвідчує особу, ідентифікаційний код. Якщо дитина до 14 років, це свідоцтво про народження. Ну і мобільний телефон. І кожна людина має собі придумати кодове слово, яке складається з 6 і більше букв. На реєстрацію одного пацієнта йде в середньому плюс-мінус 15 хвилин.
Надія Бойко працює сімейним лікарем у поліклініці на Сихові 12 років. З нею підписала декларації 131 людина. Лікар розповідає, інколи система електронного здоров'я працює з перебоями. Спочатку це було частіше, тепер вже трошечки менше, але плюс-мінус стараємося вводити по максимуму кожного дня. СМС-ки не приходять, сервер зависає, отак як сьогодні було. Крутиться, сердечко мигає, а коду нема. Нагадаю, у Львові перший етап медичної реформи розпочали із затримкою. За словами керівника міського управління охорони здоров'я Володимира Зуба, процес відтермінували, аби впевнитись, що всі дані пацієнтів будуть надійно захищені. Відтак, у Львові декларації розпочали підписувати 14 квітня замість 1-го. По тій інформації, яку ми маємо, по офіційній інформації і по неофіційним даним, система є захищеною. Наскільки там ми можемо вірити той інформації з державних органів. Станом на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок, у нас підписано в місті Львові 105 тисяч декларацій з мешканцями міста Львова і сімейними лікарями. За даними міського управління охорони здоров'я, у Львові поки ще немає жодного лікаря, який би набрав максимальну кількість пацієнтів. А це до 2000 у терапевта і 1800 у сімейного лікаря. А сам процес укладання угоди триватиме доти, доки всі не знайдуть свого лікаря. Анастасія Бахур, Роман Гнатишин. Новини. На Львівщині школярі старших класів позмагались у пожежно-прикладному спорті. Участь у змаганнях взяли команди з 31 району області. У кожній команді було по 6 хлопців. Такі заходи відбуваються на Львівщині кожного року. Як сказав речник обласної служби надзвичайних ситуацій Ігор Курус, головною метою змагань є заохочення школярів до обрання професії пожежника. Як відбувались змагання, бачив Руслан Шклярук. У змаганнях було кілька етапів. Перші – подолання 100-метрової смуги з перешкодами та підйом по штурмовій драбині на навчальну башту. Травм дуже багато тут можна отримати і при подоланні паркану, і при подоланні буму, і так само при підйомі по штурмовій драбині. На будь-якому етапі проведення змагань можна отримати травму, якщо спортсмен не готовий чи, скажімо так, неналежно підготовлений до цих змагань. 15-річний Юрій увійшов до складу команди Сихівського району. Цього року вперше взяв участь у змаганнях і зайняв 2-е місце у подоланні смуги з перешкодами. Подолав 100-метрову відстань за 20 секунд. Я навіть не очікував на такий результат. Я думав, що взагалі не війду у трійцю. Але ми вже готуємося 2-й рік, з березня місяця, тобто місяць часу. Ми тренувалися 7 днів, день в день, по 4-6 годин. Тренер Юрія розповідає, аби сформувати сильну команду, ретельно відбирали спортсменів. Відбір ми проводили з великої кількості хлопців, з декількох шкіл, хлопці самі цікавились, деякі хлопці приймають участь вже не перший рік, вже 2-й рік, мають бажання, хочуть, і деякі хочуть продовжити свою професійну діяльність вже як рятувальниками. У кожному етапі змагань визначали 3 переможців. Головними критеріями оцінки були швидкість та якість виконання завдань. Наступного тижня на цьому ж стадіоні у пожежно-прикладному спорті позмагаються вже надзвичайники з різних пожежних частин Львівщини. Руслан Шклярук та Роман Гудь. Новини. Львівська гімнастка Христина Погранична із золотом повернулась додому. 6 травня у Всесвітній гімназіаді у Маракеші вона виборола 2 золота та 1 срібло. Наші кореспонденти зустріли чемпіонку в аеропорту, а також побували в гостях у дівчинки. Про те, як Христина у 14 років стала чемпіоном України з художньої гімнастики – далі у сюжеті. 20-го числа вилетіли, 10-го числа сьогодні прилетіли. Довгі очікування були, але ми вже звикли чекати. Батьки Христини Пограничної зустрічають доньку в аеропорту. Вона повертається після змагань з новими нагородами. Було приємно, тому що це для України я виборола золото. Ну, також і для себе, але насамперед для України, тому що я представляла нашу країну. Після аеропорту Христина з батьками їде додому. Це перший кубок, взагалі найперший, і це були змагання в Угорщині. Христина Погранична згадує свої перші змагання. У свої 14 вона – чемпіон України з художньої гімнастики. Прийшли попробуватись,
спробувати займатися художньою гімнастикою, ну, просто ж, ну, щоб ходити на якусь секцію. Потім сподобалось, я хотіла займатися. Це всесвітня гімназіада у Марракеші, яка відбулась 6 травня. Тут Христина виборола золоту медаль. Золото за багатоборство – це програма з обруч, м'яч, булави і стрічка. Також золото у фіналі зі стрічкою і срібло з обручем, з м'ячем і з булавами у фіналі. У нас зараз юніорська програма – це обруч, м'яч, булави і стрічка. Ми ще зараз готуємось до чемпіонату Європи. Завтра буде чемпіонат України, потім я їду через 2 дні на змагання в Ізраїлі, а потім вже на чемпіонат Європи. Христина є переможницею та призеркою понад 140 міжнародних та всеукраїнських турнірів. Скільки усього цих нагород – не рахує. Я не рахую, я не збираю для колекції, я просто виступаю в своє задоволення. І не в матеріальному справа, а мені подобається займатися гімнастикою. Христини важкий графік, але крім тренувань та змагань, вона встигає приділити час навчанню і допомогти вдома, розповідає мама дівчинки. Що навчанню вона приділяє дуже багато часу, тому що все, що по програмі, вона ніколи не приходить не готова до школи. Вона сидить вночі, вона стає зранку, щось я їй допомагаю. І вона завжди приходить до школи підготовлена, вчителі це цінують. Сьогодні після чергових змагань Христина йде в школу. Однокласники радо зустрічають чемпіонку. Вітаємо! Дуже скромно, попри те, що дуже багато працює, дуже багато старається, але дуже скромно говорить про свої перемоги. Кожен день вона дзвонить і попри гімнастику ще питається, що завдали з біології, що завдали з математики. Вона надзвичайно трудолюбива персона, вона встигає 2 рази за день потренуватися, з'їздити на змагання, запитатися домашні, що їх зробити. Окрім перемог з гімнастики, дівчинка нагороджена відзнакою «Львів'янка року 2017». Ліля Гончарук, Анатолій Киричук, Роман Гнатишин. Новини. Також сьогодні з Всесвітньої гімназіади повернулась 17-річна каратистка Соломія Кміть. Вона здобула золоту медаль у фіналі. Соломія перемогла марокканську спортсменку з рахунком 7-2 в категорії юніори до 48 кілограм. Я, звичайно, була дуже сильно рада, тому що я дуже хотіла цю перемогу. Хотіла якось показати хороший результат, показати, що ми Україна – сильний народ і виграти зі змагань. Найперше привітав тренер, тому що він слідкував за всіма моїми поєдинками, підтримував мене дуже сильно і, звичайно, після моєї перемоги я в першу чергу побігла до нього і він ще мене привітав, сказав молодець. І у нас все про події дня, що минає на цю годину. Вже за кілька хвилин не пропустіть в ефірі тему дня. Іванка Фаді вже у студії. Іванко, анонсуй, яка сьогодні тема дня. Вітаю, Ірина. Говоримо сьогодні про перетин кордону з дітьми і нові правила. Обіцяю цікаву розмову, отож дочекайтеся. Тобі ж бажаю гарного та приємного вечора. Не пропустіть наступний випуск новин о 20:40. Творіть новини разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Дякую, що з нами. До зустрічі.